Ukrainian listening number 2 from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Jokes. Українські усмішки. Їде старенький у поїзді. Їде і, як то буває в дорозі, розповідає. У мене 2 сини. Працюють. Обидва на посадах. Один у Харкові. Другий в Одесі. Оце кличуть до себе в гості. Так той, що в Одесі, радить їхати в Харків, а той, що в Харкові, рекомендує їхати в Одесу. Пише: «Дорогий батя, катай до того брата, що в Одесі. Там море, там і риба, туди і їдь. То що ви вирішили?» Вирішив їхати до доньки. Автор Олександр Ковінька. Наступна усмішка. «Я давно хотів запитати тебе, чи були у твого батька діти? Звичайно, інакше я не був би його сином. Ти дивись, і як я раніше не здогадався?» Наступна усмішка. «Як тобі не соромно? Ти знову не помив рук. Що б ти сказав, якби я сів за стіл з брудними руками? Я зробив би вигляд, ніби нічого не сталося». Наступна усмішка. Малий Стасик не хоче спати. Батько сідає біля його ліжка. «Я розповім тобі казочку, щоб ти заснув». «Добре, тату». Батько розповідає казку. Минає година, друга. Нарешті настає тиша. З сусідньої кімнати чується голос матері. «Спить?» На порозі з'являється у нижній сорочці Стасик. «Так, мамусю, тато вже заснув». Наступна усмішка. «Послухайте, ваш син кидав у мене камінням. І вцілив?» «Ні, тоді це був не мій син». Наступна усмішка. «Вікторе, як ти посмів сказати дядькові, що він дурень? А хіба ти сам цього не помічав? Замовчи! Зараз же попроси пробачення». «Дядю, пробачте мені, що ви дурень». Маленька Оксанка вперше побачила мишеня. «Бабуню, подивися, які в нього маленькі-маленькі оченята, як мікроби!» Наступна усмішка. Хлопчисько налетів на перехожого. «Куди це ти так поспішаєш, хлопче?» «Додому, щоб мене відшмагала мама». «Невже тобі дуже цього хочеться?» «Звичайно, ні. А якщо я прийду додому після батька, то це зробить він». Ви були на каналі «Англійський з Натальей Ксенією». Спасибо за внимание.